Всем привет, это Скруджі. Давно я не виходив в ефіри, але на то були причини. Але тепер я з новинами, і перша новина для когось то є не новина, але тим паче я маю це сказати. Я українець і я в Україні. Не тільки з початку війни, але вже 3 роки, а то й більше. Я вдома. Друга новина. Гені в Блекстар, ми підписали з ними документи розторження. І тепер я вільний самостійний артист. Я написав кілька незамисловатих пісень, які вже давно хочу вам показати. Все в старому скруджановському стилі, все, що ви так давно ждали. Так що, я думаю, всім понравиться. Вийде все незабаром, майже на днях. Так що на зв'язку, ми обов'язково переможемо.